Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 7 листопада, п'ятниці. Далі про таке. Серце, що не витримало війну. Сумчани попрощалися із земляком, що помер у зоні АТО, і дізналися про ще одного загиблого героя. У Сумах інваліди борються за життя у чергах за безкоштовними ліками. Спорт із жіночим обличчям. У Сумах вже вп'яте проходить чемпіонат України з художньої гімнастики. Серце, що не витримало війну. На 38-му році життя не стало сумчанина Олександра Галушкіна, якого мобілізували у зону АТО. За офіційною версією, у чоловіка була серцева недостатність. Утім, рідні та колеги мають причини сумніватися у цьому. Йому було 38. Військовий шлях Олександра Галушкіна почався у серпні цього року. Був мобілізований до танкового полку Кривого Рогу, потрапив у зону АТО. Не минуло і 3 місяці, як серце чоловіка зупинилось. Дуже хороша людина була. Він не відказний такий чоловік, дуже хороша людина вона. Він такий, як би сказати, він до кожного скаже «драсті», він, пожитний він такий хороший. Добре, душа, дуже добре. Попрощатися з Олександром Галушкіним прийшло близько 200 сумчан. Та сльози лють не лише близькі та рідні. Особисто я не знала його, але по інтернету я з ним просто наблюдав. Не то, щоб общався, звідти, не можу нічого сказати. Дуже горько втрачати хлопців таких. Рідні не вірять у смерть свого Сашка. Про останній день його життя згадує сестра. Ішов в наряд, заступав, так він розказував, 2-го числа дзвонив, а потім перестав дзвонити, і це все сообщили, похоронка прийшла. У свідоцтві про смерть пишуть про серцеву недостатність. Рідні ж мають причини сумніватися у такому висновку. Вирізана у нього бедрена кость правої ноги, з другої ноги кусок тіла нема. У нього не серцевий напад, він світлий був, не синій. При серцевому нападі не знаю. А зараз заключення дають друге по анатомі, не знаю. Не знають достеменну причину смерті і у військкоматі. На сьогодні відомо, що Олександру стало зле на блокпосту. Після того чоловік 3 дні провів у Дніпропетровській лікарні, де і помер. Так написано в свідченні о смерті, яке було предоставлено воїнською частиною, о том, что он умер от острой сердечной недостаточности. Но так как это вызвало сомнения, сейчас это повторяется повторная экспертиза, и только тогда можно будет уже заявлять о каких-то более конкретных выводах. Олександр Галушкін був непрофесійним військовим, власної сім'ї та дітей не мав. Поховали чоловіка на Алеї Слави центрального кладовища. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. 6 листопада кіборги з Донецького аеропорту втратили наймолодшого свого бійця за позивним «Сєвєр». Насправді його звали Сергій Табала, і він був сумчанином. Цю сумну звістку повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці лідер сумського правого сектору Микола Сурженко. Декілька тижнів тому 18-річний Сергій навіть встиг дати коротке інтерв'ю одному із сумських телеканалів, коли проходив лікування після тяжкого поранення. Однак надовго хлопець вдома не затримався. Після одужання одразу повернувся на передову. Коли місто прощатиметься із героєм, поки невідомо. У Сумах увічнили пам'ять героя Небесної Сотні Олексія Братушки. Меморіальну дошку на честь почесного громадянина Сум встановили в 11-й школі, де навчався активіст Майдану. Віддати шану сумчанину зібралися рідні, друзі, учні навчального закладу. Патріот, що любив свою землю понад усе. Боронити її інтереси Олексій Братушка їздив у столицю двічі. Останній раз став для чоловіка фатальним. Попри вмовляння батька залишитися вдома, Олексій вирушив на Майдан знову. Звідти живим так і не повернувся. 20 лютого життя сумчанина обірвала куля снайпера. Я знав, що він рано чи пізно поїде, тільки думав, що трошки позже. Він говорить, що я тут, а всі там. Люди там, говорить, пацани гибнуть, студентики. Роман забирав тіло загиблого друга. Каже, той не побоявся піти під кулі, бо понад усе прагнув зламати систему, аби Україна жила по-іншому. Він їздив у Польщу, бував у Польщі, не бачив, як там люди живуть. Він хотів, щоб ми жили, як в Європі, щоб не було корупції, взяточні. Він ніколи взяток не давав, він навіть гаїшникам ніколи не платив, ні врачам, нікому. Тому що вважав, що це їхня обов'язаність. Якщо ти доктор, ти повинен лічити.
Надзвичайно старанним і відповідальним пам'ятає Олексія його перша вчителька Надія Миколаївна. Говорить, вже з дитинства був помітний той стрижень, що й формує особистість. Якщо йому сказали, він повинен такий зробити і виконати, що не любе завдання, яке можна на нього покластися. Такий хлопчик гарний був. Побачив, завжди спитає, як себе почуваєте, що там нового в школі, завжди пам'ятає. Ніколи він, щоб пройшов мимо, бо є ж такі діти, знаєте, поки в школі пам'ятають вчительку. Той, хто щиро вболівав за долю України, відтепер залишиться в пам'яті її народу назавжди. І приємно, що не забувають, даже несмотря на таку обстановку, як зараз, що йде бойня там на Донбасі. Слава Богу, що пам'ять люди. У школі, де колись робив свої перші кроки майбутній герой Майдану, зібрали експозицію, що розкаже молоді про життєвий шлях Олексія. Подвиг земляка учні обіцяють пам'ятати. Пишаємося тим, що наша школа зветься і саме цим ім'ям. Олексій Братушка назавжди залишиться в наших серцях та в нашій пам'яті. Вічна йому пам'ять, героям слава. На відкриття дошки люди несуть квіти, здебільшого жовто-блакитні, як символ незламного духу і патріотизму. Плине кача, поти сині, плине кача, поти сині. Сам не знаю, де погину. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Їх покинула держава. В той час, як на сході України люди гинуть від куль терористів, у мирних Сумах інваліди борються за життя у чергах за безкоштовними ліками. Вже півтора року раз на місяць з глибокої ночі і до восьмої ранку, коли відкривається аптека, люди з важкими патологіями записуються у чергу за безкоштовними ліками, без яких можуть просто померти. Однак отримують препарати далеко не всі, бо сума, яку виділено з бюджету, в 10 разів менша за потрібну. Если, к примеру, у Дар'ї жизненно необхідні препарати получаються порядка 1000 гривень, а пенсія у неї 1100, то выжить как-то в такой ситуации просто нереально. Люди умирают на войне, и люди умирают здесь в мирной обстановке. Невозможно, просто невозможно выжить сейчас. Я пришла сюда в половину седьмого утра, и я по списку была уже 45-я. Естественно, я не получила препараты. А це Олена Безкоста з донькою під час нагородження Всеукраїнської премії «Гордість країни». За незламність та бажання допомогти іншим Петро Порошенко вручив цю високу відзнаку юній художниці Даші. Та слава швидко минуча, а нині – реалії життя. Це відбувається не перший рік. Ця ситуація існує при прошлой власті. І ця ситуація продовжується при нинішній власті. По факту, по большому счету, нічого не міняється. На Майдані, коли наші ребята умирали, вони надіялися, що буде краще життя. Понятно, що одразу і швидко це все не поміняється. Якийсь вихід, рішення, вихід з цієї ситуації, рішення потрібно все-таки приймати. У Дмитра подібна ситуація із сином. Він звернувся на урядову гарячу лінію про катастрофічний стан, у якому опинилася їх родина через нестачу коштів на ліки. Але відповідь надійшла з міського управління охорони здоров'я. По расчетам должны быть вот, в ответе, который мы получили, приблизительно 665 гривен на одного льготника по 5-й поликлинике. А в этом году заложили 37 гривен, но в результате профинансировано всего лишь 21 гривна. То есть 21 гривна – это реально каждый понимает, что там, я не знаю, 3 пачки активированного угля. Когда нам, к примеру, нужно 900 гривен каждый месяц. Скільки потрібно на ліки тяжкохворим, медики знають. Це 28, більше навіть 28 мільйонів гривень. На 2014 рік нам вдалося затвердити, було виділено лише 1 450 000. Ну, вихід – це збільшення фінансування, звичайно, на дану категорію, або адресна допомога, щоб кожен пільговик витрачав кошти або на ліки, або на безкоштовний проїзд.
адресна допомога через соцзахист. Пропозиція має бути втілена у законі, якого сумчани продовжують чекати у чергах. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, Руслан Павлов, АТВ. Сумщина багата на таланти та історію. Філармонії, бібліотеки, театри, музеї, історико-культурні заповідники. За ними стоїть когорта працівників культури і аматорів народного мистецтва. Напередодні професійного свята про їх перемоги та плани дізнавалася наша знімальна група. Джазовий етюд у виконанні юного музиканта Олександра Бойченка відлітає від пальців. Протягом 4 років хлопець підкорює не лише фортепіано, в його музичному арсеналі – сопілка та гітара. Мене мама заставила піти на музику, я не хотів на музику йти. Але потім, кілька років пройшло, там, я узнав, що це моє. Він зміг і завдяки дивовижної працездатності отримав зірковий шанс. Я участвовала в Дніпропетровську в 2012 году. Я зайняла 4-е місце в Золотій лірі. А второй конкурс у мене був. Я був в Києві кілька місяців назад. Зайняв 2-е місце в конкурсі композитора. Аби досягти таких успіхів, понад 300 дітлахів в стінах музичної школи не шкодують пальців. Опановують інструмент, вчать історію мистецтва, багато читають, аби інструменти заспівали в руках початківців поруч знавці своєї справи. Ті діти, які зараз займаються нашим іскусством, культурою, то, що ми даємо преподавателі, то, що воплощаємо в цих дітях, ця культура – це будущее наше. Какое наше государство будет. А наша місія – це взращувати цю духовність з дитячих років. Надія культурного світу Сумщини – сучасне покоління, його представники – учасники ансамблю народного танцю «Молодість». Під керівництвом заслуженого працівника культури України Володимира Євтушенка представляють Сумщину на українській арені. Юні митці наздоганяють іменитих вчителів, але останнє слово – за китами творчості. До народної артистки України Євгенії Серебрякової прямуємо в Гримерно. Актриса Сумського обласного театру драми та музичної комедії імені Щепкіна зіграла понад 200 ролей. А все ж вірить, головна попереду. Я мрію, щоб театр наш все-таки якось піднявся і в творчому плані, і в матеріальному плані. Нам дуже важко, зараз дуже важкі часи настали. Мені хочеться, щоб театр наш їздив на гастролі, щоб до нас приїжджали гастролери, щоб ми могли мінятися якось, щоб ми могли запрошувати режисерів. Зізнається, глядач нині неохоче до життя театру. Така доля акторів спіткала не вперше. Умови диктує війна, і працівникам культури треба ретельніше обирати духовну їжу. А ми відкрили сезон виставою «Ніч на Івана Купала Старицького», коли національна свідомість наших українців піднята на таку висоту, потрібно було все-таки вибрати іншу п'єсу. В нього є «Оборона Буші», в нього є «Маруся Богуславка», навіть той Богдан Хмельницький, який з'єднував наші народи для того, щоб зараз ми терпіли від нашого старшого брата те, що ми терпимо, те, що ми губимо своїх молодих людей. Історію зберігають співробітники бібліотек та музеїв. По крупицям збирають і те, що набуло цінності за останній рік. Під склом краєзнавчого музею бруківка з Євромайдану, уламок пам'ятника Леніна та особисті речі Героя Небесної Сотні Олексія Братушки. А ще… У нас започаткована експозиція, яка віддає шану пам'яті воїнам, полеглим в зоні антитерористичної операції, де вміщені фотографії воїнів, які загинули під час проведення цих бойових дій. Ми теж сьогодні збираємо і матеріали про ці події, біографії цих людей відтворюємо. Тут невдовзі, як і в інших історичних скарбницях Сумщини, відбудеться експозиція, присвячена рокам Голодомору. Фахівці говорять, вектор цінностей за останні роки змінився, і та спадщина, яку спаплюжили, буде відроджена. Поки ж за традицією, напередодні професійного дня ті, хто за життєвий шлях обрали мистецтво, приймають подарунки. Бажаю,
щоб життєвий досвід, творча наснага і оптимізм крокували поряд з вами з року в рік, а невичерпна життєва енергія стала запорукою ваших здійснення творчих задумів і планів. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, Валерій Коваленко, АТВ. Спорт із жіночим обличчям. У Сумах уже вп'яте проходить чемпіонат України з художньої гімнастики. Позмагатися у гнучкості і грації з'їхалися спортсменки з усієї країни, в тому числі Криму. Кращі гімнастки України приїхали до Сум за нагородами. Більше тисячі спортсменок випробовують свої вміння на арені легкоатлетичного манежу. Перш ніж виступити перед суддями, дівчата невпинно шліфують освоєні елементи. 11 лет занимаюсь гимнастикой. Ну, просто понравился этот вид спорта, пошла заниматься. Ну, нравится, пока не собираюсь бросать. Я его выбрала, потому что это, мне кажется, самый красивый вид спорта. Он очень интересный, есть много предметов, в нем можно работать. Фізичну підготовку доповнюють гарним настроєм. Попасть в десятку самых лучших. І все буде хорошо. Одна за одною дівчата демонструють свої уміння в гімнастиці. І хоча далеко не всім вдається виконати все на відмінно, атмосферою задоволені. Я боялася, якось не знала, як розмістити своє вправо, але потім мені здалося це все легко, бо судді були привітні, на мою думку. Але вдалося не все, не встигла останній елемент зробити. Своїх вихованців на цьогорічний чемпіонат привезла і відома на весь світ гімнастка Ганна Безсонова. Спортсменка, яка підкорила увесь світ своїми виступами, взялася за наступне покоління зірок української гімнастики. Мені це подобається, я бачу, що дітям це теж подобається. Я сподіваюся, що я принесу якусь пользу в українську художню гімнастику, а, можливо, і в світову художню гімнастику. Це покаже час і дуже багато часу. Но я отдаю себя всю, потому что я знаю, что гимнастика – это моя жизнь. И все, чему меня научила Альбина Николаевна Дерюгина, Ирина Ивановна Дерюгина – это огромный опыт, и я хочу им поделиться. Сумську область на чемпіонаті представляють дві школи. І якщо молодшим є чому повчитися, рівнем старших спортсменок задоволені. На протяжении 5 лет как бы сумские гимнастки, старшие гимнастки, юниорки достаточно хорошо представляют Сумскую область. То есть у нас был бронзовый призер чемпионата Украины, гимнастка 99-го года рождения Мирошниченко Дарья. Она же на прошлом чемпионате вошла в 15 сильнейших гимнасток Украины среди мастеров спорта. И на этом чемпионате она будет единственная из сумских гимнасток выступать по программе мастеров спорта. У чемпіонаті бере участь 38 команд із 24 областей України. Не стали винятком Крим та буремний схід країни. Дуже приємно говорити про те, що є і представники команди з Донецької, Луганської областей і з Криму. Тобто чемпіонат України з художньої гімнастики в місті Суми, ми можемо це твердо говорити, об'єднав усю Україну. Триватимуть змагання 5 днів. Урочисте закриття з гала-концертом та церемонією нагородження відбудеться 9 листопада. Наталка Лисенко, Віталій Вірченко, АТВ. А на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава та корисна інформація. Бережіть один одного та дякую, що з нами. До зустрічі.